В ефірі телеканал «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. Зараз ми поспілкуємося з політологом Віктором Пащенко. Пане Віктор, я вас вітаю. Доброго ну дня. Що ж, який же сьогодні день, 19-й, здається, так, війни, якої насправді українці не чекали. І давайте почнемо, мабуть, з вашого прогнозу. Як ви вважаєте, коли це закінчиться та коли нарешті Україна переможе? Ну, тут розумієте, важко сказати, чим це закінчиться. Тобто, за яких умов буде готовий російський режим, або, ну, напевно, тут більша роль самого Путіна, буде готовий визнати поразку. Тому що головна проблема в тому, що раціонально, якби вони тверезо підходили до оцінки ситуації, до оцінки можливостей України, до оцінки можливостей українського суспільства, то вони б і не починали цю операцію, розуміючи, що цілей своїх досягти вони не зможуть. Але вони підходили от з точки зору своєї власної ідеології, своїх власних міфів і переконань про силу російської армії, і про слабкість української і так далі. І зараз їм дуже важко від цього відмовитись. Фактично, головне питання – це наскільки швидко вони визнають ту реальність, з якою вони зіткнулися. І наскільки швидко будуть готові визнати свою поразку. В цьому і проблема, тому що визнання Путіним поразки – це буде, ну, важко з чимось порівняти. Це там зруйнує всі ті стереотипи, всі ті міфи, які протягом останніх 20 років у свідомості рядових росіян створювались. І визнати свою поразку, а поразкою буде навіть повернення до тієї ситуації, яка була у нас там на момент до початку війни. Для Росії це вже буде поразка. Тому що як же так? Ви не змогли впоратися з Україною, тим більше з Україною розділеною, тим більше з Україною, в якій є невеличка групка нацистів, а решта населення є заручниками їх в руках. І тут от після цього повідомляється, що ми прийшли до мирних, ми почали мирні перемовини і прийшли до того, що все повертається на круги своя, так би мовити. Звісно, це буде визнано як поразку і виникнуть запитання до Путіна. Тому от перемога українська на полі бою, вона повинна буде супроводжуватись от змінами у самоусвідомленні Росії, самоусвідомленні російського суспільства. Тому що, і зважаючи на те, що визнання поразки буде означати загрозу для Путіна втратити взагалі владу, то я думаю, що вони будуть максимально докладати зусиль для того, щоб цієї поразки не зазнати. В стилі того, що було під час Другої світової війни, будуть закидувати нас трупами своїх військових, будуть посилати і посилати сюди чергових там ненавчених резервістів і так далі, і слід до цього бути готовим. Щоб просто здатися, припинити військові дії, вони поки що не готові і не будуть готові протягом, я думаю, найближчих там декількох тижнів або й місяців. Скажіть, будь ласка, багато інформації є про те, що Путін не розуміє вже так тієї поразки, яка є. Ну, він планував захопити Київ за 3-5 днів. От, і так, пан Віктор, я вас не бачу, ви пропали. Вибачте, тут мені дзвінок іде, зараз я його... Ага, почекаю. Невже Путін настільки в теплій ванні від своїх так прибічників? Невже вони йому взагалі не доповідають про інформацію, про втрати, про те, що він вже, ну, облажався на весь світ? Ну, розумієте, тут же ще зіграло свою роль коронавірус і всі ті обмеження, з якими зіткнулися і світ. Я думаю, що особисто Володимир Володимирович Путін, який перетворився, напевно, найбільш обережного політика в світі протягом останніх років. Тобто і так доступ до вищої особи мала невелика кількість людей. А в умовах, коли він перебуває десь в бункері, коли навіть там такі особи, як там Лавров або Іванов, змушені 2 тижні перебувати на карантині перед тим, як поспілкуватися безпосередньо з президентом, що, звісно, щоб кількість людей, які мають до нього доступ, ще скоротилася. І зараз ті люди, які з ним спілкуються, вони фактично відповідальні і за початок війни. І доповісти Путіну, що все йде погано, це фактично визнати, що те, що ми вам розповідали на протязі попередніх місяців, було неправильним, неправдивим і так далі.
Про те, що він перебуває в полоні своїх мрій, це можна було спостерігати з усіх тих заяв, які він робив, історіософських оцих всіх розповідей. Про те, що російські експертні наукові кола також не розуміють, що відбувається, теж можна було, спостерігаючи за тими аналітичними документами, які вони готували і так далі. От в Росії є аналог нашого Національного інституту стратегічних досліджень, у них це російський інститут стратегічних досліджень, який очолює військовий конспіролог, відверто там православна людина і так далі. І ті матеріали, які вони друкували протягом останніх років, ну без сміху або без сліз, за ними просто неможливо спостерігати. І зараз в цих умовах, коли кількість людей, які можуть щось сказати Путіну, стала ще меншою, коли він перебуває постійно в бункері, то альтернативних джерел інформації, які б до нього доходили, поки що ну немає. Поки що вони можуть обіцяти, що ще трішки, і ми Київ захопимо, оскільки ми стоїмо довкола Києва. Я думаю, що певні зрушення у свідомості, краще розуміння того, що відбувається, вони почнуть відчувати тільки тоді, коли буде, знаєте, в стилі 19-20 століть, коли здобутки будуть такі, що ми відкинули загарбників від Києва, наприклад. Російська еліта і політична, і військова, вона до воєн 21 століття виявилась не готовою. І вони навіть зараз в ході цих бойових дій, вони, скажімо так, оперують тими міркуваннями, які були адекватні, які були важливі під час Другої світової війни. Вони там на карті України ставлять досі прапорці біля цих захоплених населених пунктів, хоча це нічого насправді не значить. І з цих позицій, з цих критеріїв вони можуть доводити Путіну, що ми ведемо успішну бойову операцію. Хоча ми з вами розуміємо, що в реальності це фактично нічого не значить. І те, що російські війська зайшли, наприклад, в мовний Скадовськ, а потім швидко звідтіля вийшли, це не є причиною для переможних реляцій. Але вони вважають, що є. Ну от ми дуже швидко побачимо, хто в цій ситуації був більш правий. Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, перемовини. Ви вже скільки разів зустрічалися дві сторони, українська та російська. Ваш прогноз з тими умовами, які наразі ставить Україна та окупанти, так, Росія, чи вийде про щось домовитися найближчим часом? Ми маємо на увазі, мабуть, найближче декілька раундів перемовин. Я думаю, що ні. По-перше, ну, неодноразово казали про це, що Україні перемовини важливі, тому що ми повинні демонструвати і світу, і нашим громадянам, що ми шукаємо вихід з ситуації, що ми готові до перемовин, до компромісів, і справа тільки в умовах цих перемовин і цих компромісів. Тому що і серед наших громадян багато, особливо ті, хто перебувають в містах, які регулярно зазнають руйнувань, які знаходяться під безпосередніми артилерійськими обстрілами і так далі. В них, може, якби ми відмовлялися від переконань, то в них виникало почуття, що це за наш рахунок. Що от ми перебуваємо під обстрілами, а нами жертвують, не йдучи на перемовини. Ні, президент і українська влада йде на перемовини, але, звісно, ми не хочемо, щоб це була капітуляція. Ні, це повинні бути перемовини. Аналогічно для світу ми повинні демонструвати, що ми готові шукати шляхи порозуміння, що ми не зацікавлені в цьому. Але позиції сторін на сьогоднішній день, вони все рівно дуже далекі. Звісно, Росія вже відмовилась від того, що вона хотіла там два тижні назад, що вони вимагали. Вже мова менше йде там про те, що вони називали денацифікацію і так далі, але все рівно на сьогоднішній день ті вимоги, які вони висувають, про які вони обговорюють, які вони дискутують, вони є неприйнятними. Ну, ми чітко озвучених і не знали, саме через це перемовини і не є публічними, але судячи з того, про що говорять такі більш-менш врівноважені російські аналітики, що вони заявляють, то все рівно ці перемовини, вони стосуються там визнання Криму російськими, утворення ДНР, ЛНР якості незалежних держав в обсязі нинішньої Донецької, Луганської областей, скорочення української армії. Звісно, це неприпустимо. Скорочення української армії приведе тільки до того, і відмова від певних видів озброєнь, що ми зазнаємо атаки через там рік-два, коли Росія відновить свої потужності. Звісно, що всі це розуміють, і на такі результати перемовин, на такі умови перемовин, звісно, наша сторона не пристане і не повинна приставати. Тому в залежності від зміни ситуації на полі бою, в залежності від дій тих сторін,
які підтримують Україну, від конфігурації, скажімо так, міжнародної підтримки України, буде залежати подальший хід перемовин. Від позиції Китаю в тому числі і так далі. Так що ситуація змінюється динамічно, змінюється вона в цілому на користь України. Це ми можемо спостерігати за зміною тональності російської делегації. Але як швидко це зміниться, як швидко ми дійдемо до визнання Росією реальності, в якій ми перебуваємо, важко сказати. Пан Віктор, щодо дипломатів з боку України, наскільки вони добре виконують своє завдання? Ми, звичайно, не знаємо, бо ці перемовини не публічні, однак, можливо, в нашій державі є ще альтернативні політики, дипломати, які знають, як це робиться, або ж от ці, так мовити, політичні фігури є хорошим варіантом, ваша думка? Ну, по-перше, рівень делегацій повинен бути співмірним. І тому от всі перші перемовини, які відбувалися, там брали участь і з нашої української сторони, і з російської сторони, відверто скажемо, не ті люди, які там дуже досвідчені в зовнішньополітичних питаннях. А зараз на рівні міністрів іноземних справ подивимося, що буде далі, тому що ми розуміємо, що там не повинен Зеленський вести перемовини з Лавровим і так далі. Так що тут, звісно, в Україні є велика кількість людей, які можуть претендувати на те, що вони от є професійними перемовниками, у яких є більший досвід, ніж у Зеленського там і так далі. Але необхідно приймати до уваги, з ким ведуться ці перемовини. Якщо з Путіним, то тут тільки Зеленський повинен вести перемовини. Якщо з Лавровим, то тут тільки Кулеба повинен вести перемовини. Тобто це повинні бути люди з однаковим рівнем повноважень. А якщо буде от якась експертна дипломатія, або як в англомовній літературі це називають дипломатія другого треку, другого напрямку, то там треба буде дивитися, хто просто з протилежної сторони. Ну, якщо там умовний, наприклад, буде колишній міністр іноземних справ Російської Федерації, то цілком логічно і з нашої сторони теж запросити відповідно людину з належним досвідом. Поки що от орієнтуємось на те, щоб це були особи з аналогічними повноваженнями і можливостями. Можливо, на вашу думку, варто долучати більше іноземних представників такого ж рівня? Чи це за їх бажання? Я думаю, що без цього не обійдеться, коли ми будемо ближчі до безпосереднього укладення угоди. Тому що нам потрібні будуть посередники, нам необхідно будуть гаранти і так далі. І другий момент поки що, наприклад, єврейська сторона, хто там у нас висував свої пропозиції, але вони, це не перемовники, тому що завдання перемовника – пропонувати якісь компроміси одній іншій стороні. Вони поки що просто пропонують майданчик, говорять про те, що необхідно вести самі перемовини, пропонують саме перемовини, без намагання з'ясувати позицію кожної сторони, запропонувати якийсь прийнятний варіант розвитку подій. Це якраз тому, що позиції поки що дуже далекі української і російської сторони. І посередник, якщо він з'явиться і буде пропонувати щось, то він розуміє, що на прийняття на рівень, на якісь позиції, які прийняла одна інша сторона, вони поки що не зможуть вийти. Саме тому ми поки що активної участі міжнародних посередників не бачимо. Але коли буде напрацьована якась спільна позиція, коли буде принаймні там на горизонті видно, що сторони можуть порозумітися, тоді будуть залучені, я думаю, міжнародні перемовники. Поки що до цього рано. Поки що ми до цього етапу не дійшли. Пане Віктор, також дуже важливе питання. На вашу думку, коли НАТО закриє небо? І що ще треба, щоб відбулося так в Україні? Скільки ще жертв цивільних має бути? Або ж, наприклад, я не знаю, бомби мають скинути на кордон з Польщею або на Польщу, може тоді? Ну, я боюсь, що якщо не виникне якоїсь екстраординарної ситуації, наприклад, чи там реально відбудеться бомбардування територій країн НАТО, небо нам не закриють.
Нам треба вимагати це продовжувати. Чому? Тому що НАТО повинно відчувати своє зобов'язання це зробити. Повинно відчувати, що воно чогось не додає. І, відповідно, намагатися компенсувати чимось іншим, наприклад, засобами ППО. Але, якщо об'єктивно дивитись на ситуацію, то закривати небо не будуть. Це дуже і складний механізм з технічної точки зору, і ризикований з точки зору безпеки, і прихильників, і опонентів цієї ідеї в рамках самого НАТО теж достатньо. Тобто на рівні прийняття рішень це обов'язково зупинять. Головне тут не переходити до звинувачень НАТО, що вони нас зрадили, тому що це може використати потім бути і російською пропагандою, що дивіться, ви хочете в НАТО, ви б'єтесь за НАТО, а НАТО вам не хоче навіть небо закрити. А так, я думаю, що найбільш, скажімо так, можливий із варіантів розвитку – це те, що нам будуть надані додаткові засоби ПВО, буде проведено навчання наших військових, можливо, будуть надані інструкції, які допоможуть нам, власне кажучи, вже в рамках країни закривати своє небо. Нам закривати небо НАТО, скоріш за все, не буде, якщо не буде якихось екстраординарних подій. Скажіть, будь ласка, коли нас візьмуть все ж до Європи? Ну, те, що там ми надали заявку, заявку прийняли, це ну, таке. Якщо, ну, коли? Рік-два? Ну, отримати членство ми реально можемо вже зараз. Дійсно, от зараз дуже сприятлива ситуація, і ми протягом там буквальних декількох місяців можемо отримати членство. Але між отриманням членства і набуттям статусу країни члена Євросоюзу, це доволі тривалий шлях. Тобто для того, щоб стати членом, нам зараз необхідно, щоб Європейська комісія прийняла відповідне рішення, що ми відповідаємо критеріям, щоб бути членом на вступ до Європейського Союзу. Але наприклад, інших країн, які вступали до ЄС, наприклад, інших країн, які намагалися вступити і не вступили до ЄС, ми бачимо, що це може бути доволі тривалий період. Якщо говорити про готовність України, ну от у нас дуже велика кількість скептичних заяв, що ми, мовляв, не готові вступати до Європейського Союзу. Можу сказати, що, умовно, Польща, коли вона вступала до Європейського Союзу, вона була не в кращому стані з точки зору підготовки законодавства, економіки і так далі, ніж нинішня Україна. Те ж саме можна сказати там про Словаччину, Болгарію і так далі. Тобто ми повинні від цього комплексу меншовартості нашої відмовитись. В принципі, Україна може стати членом Європейського Союзу згідно з тими критеріями, які будуть до нас висувати. Тут важливо, чи буде згода серед країн-членів. Тому членство, я думаю, що з великою вірогідністю ми отримаємо в цьому році, а потім декілька років на те, щоб довести, що ми можемо розвиватися, що ми можемо відповідати тим критеріям, які до нас будуть висуватися. Дякую вам. І останнє питання. Як Україна на політичній арені тепер сприймається? Вона сприймається зовсім по-іншому. Ваша оцінка? Да, ви знаєте, втретє за останні десятиліття Україна не просто звертає на себе увагу, а породжує оптимізм і в плані європейських цінностей. Породжує оптимізм в плані розвитку демократії і так далі. Читаючи зараз роздуми найбільш відомих світових мислителів, таких як Френсіс Фукуяма, як Ніл Фергюсон і так далі, ми бачимо, наскільки вони мобілізовані і мотивовані тим, що в Україні відбувається. На тлі загальної деградації, на тлі загального посилення авторитарних режимів, на тлі того, що кількість демократичних країн в світі скорочується, люди починають відчувати скепсис в питаннях демократії. В самій Європі поширюється євроскептицизм. Світ, принаймні його демократична частина, бачить, що є люди, які готові за ці цінності боротися, які готові за ці цінності жертвувати найбільш дорогим. І Україна сьогодні звернена велика кількість поглядів, дійсно. Хоча, повторюсь, ми втретє вже звертаємо на себе увагу світу, але якщо раніше ця увага була, скоріш, співчутлива, то сьогодні на нас дивляться вже з захопленням. І, власне, з повагою. І з повагою.
бути українцем, це тепер, як я б сказала, в світі є трендом. Навіть так. Я вам дуже дякую, що з нами вийшли на зв'язок. Я нагадую, що в ефірі телеканалу «Відкритого» був Віктор Пащенко, політолог. Говорили про політику, про переговори, про НАТО, про ЄС. Ну, в цілому, ті найнагальніші питання, що хвилюють кожного українця. Я вам дякую за увагу. За нами перемога, за нами Україна. Дякую. Дякую.